Уряд України змінив критерії щодо червоних карантинних зон. Тим часом кількість людей з діагнозом коронавірус продовжує зростати. Столиця перейшла до помаранчевої зони. Про ситуацію ICTV розказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Статистика показує, що динаміки до зниження кількості випадків захворювання не відмічається. Відмічається ріст, а ми зараз побачимо, в Європі вже розпочалася друга хвиля в тих країнах, де вже впали до сотень кількості, сотні були випадків, зараз ми маємо знову тисячі, а то й десятки тисяч. Тому всі розуміють, що без імунопрофілактики, без належного засобу такого профілактики буде досить тяжко. І всі розуміють, що осінь і зима буде знову тяжка, бо не буде ще масової імунопрофілактики. Змінюються підходи до тестування, оскільки в серпні місяці Центри по контролю за захворюваністю в Сполучених Штатах Америки випустили нові підходи до тестування, де вони використовують тест на антиген коронавірусу. Це експрес-тест, який дозволяє отримати результат за 30-40 хвилин. Зараз проходять клінічну стадію випробувань, третю клінічну стадію випробувань 9 вакцин-кандидатів. Тобто ми очікуємо, що до кінця цього року будуть зареєстровані вже перші вакцини. І міністр охорони здоров'я проводить перемовини з виробниками вакцин для того, щоб поза межами механізму COVAX також додатково на ринку України з'явилась вакцина або була додатково закуплена за бюджетні кошти для покриття груп населення. Тим часом ми запитали, як бізнес виживає в карантинні часи. Львів – одне з перших туристичних місць, яке потрапило в помаранчеву карантинну зону. Тож готельний бізнес відчув кризу одним з перших. Пане Романе, скажіть, будь ласка, як це працювати в помаранчевій карантинній зоні? Після локдауну це вже дозвіл на роботу. Це вже не був шок, це навпаки сприймалося як можливість. Так? Ми практично заклад відкривали з нуля, потроху відновлювали модель і починали працювати. У нас, на щастя, є своя територія біля готелю, і в нас є своя гарна літня тераса, тобто і нам це дало можливість хоча б почати працювати і виводити людей, щоб вони могли заробляти якісь гроші і приймати гостей. Які обмеження накладає карантин та помаранчева зона на готель? Що принципово в нас по готелю помінялося, це завантаженість. І, в принципі, це в певній мірі дозволило бути більш гнучким в своїй політиці. Тому що, як ви кажете, в нас зараз після заїзду, після виселення номеру, він, як мінімум, добу-дві не заселяється. Це нам дає можливість, по-перше, трошки з людьми легше, бо їх не треба зразу експрес поприбирати, а воно дозволяє його провітрювати і готувати його там не дві години готовність номера, як воно могло бути в сезон, а дві доби, скажімо так. Всі гості, ми на території в готелю забезпечуємо масками одноразовими, якщо вони в них відсутні, є всюди дезінфектор в необхідних місцях, там як рецепція, ліфти, номери, в ресторані на сніданку і так далі. Зараз принципових різниць – це те, що ми відмовилися від шведської лінії на сніданку повністю. Ми тепер просто видаємо, все, в принципі, асортимент той ж самий, але в індивідуальній подачі кожному гостю, щоб вони не контактували там якимись спільними зонами, щоб було це максимально безпечно. По можливості, взагалі, їх проводили не в приміщенні ресторану, там, а на вулиці, дозволяли гостям снідати і так далі. Тобто ми дуже гнучкі стосовно зараз сервісу і безпеки, тому що розуміємо, що кожного гостя своє уявлення про те, що безпечно, що небезпечно. Але Львів, тим не менше, лишається відкритим. І, напевно, перше місто в Україні, яке з таких туристичних попало в помаранчеву зону, ще й було рекордсменом в тому плані кілька тижнів поспіль, якщо не місяців, по кількості захворювань. І це, насправді, дуже сильно відбилося на ситуації, тому що зараз, там, коли в сезон, там, місяць вересень у Львові, завантаженість готелів там більше 65%, то зараз вона колегається в районі 20-25. І це стосується усіх готелів практично по місту. Деякі готелі, наскільки мені відомо, взагалі ще не відкрилися після локдауну. Як ви контролюєте, щоб персонал дотримувався карантинних правил, приміром, не носив маску на підборідді? Нам в цьому плані дуже гості допомагають пильнувати всі ці обмеження. Тобто, якщо десь навіть сповзла маска чи знімають, то вони акуратно про це нагадують і так далі. Хоча, знову ж таки, це на літніх площадках легше все одно, бо це є відкритий простір, і люди себе відчувають безпечніше. Від помаранчевої зони до червоної – один крок. Чи є страх, що завтра ви відкриєте телефон і побачите, що Львів вже в червоній зоні? Перші тижні дійсно був страх,
що зараз от тільки відновили якусь роботу, тільки все знову починає ставати на якусь нові ноги, та, ну, нову реальність, і нас можуть назад закрити. А зараз все одно там за тих пару тижнів, що ми були вже в помаранчевій зоні, є якесь відчуття вже знову ж таки стабільності, і немає цього страху, що нас знову закриють, бо буде червона зона. Червона зона забороняє роботу закладів громадського харчування, в принципі, так само, як і закладів розміщення, тому це в першу чергу вплине на весь готельно-ресторанний бізнес у Львові. Але ми стараємося, і на сьогоднішній день в Львові відновило діяльність туристичний альянс, який передбачає якраз, що спільнота готельєрів і рестораторів зараз в дуже такому тісному діалозі з представниками області, з представниками міста, і ми стараємося якось спільно реагувати на ці речі. Тобто є діалог і є розуміння того, що це нікому не вигідно і ніхто цього не хоче. Чи були у вас випадки, що хтось захворів на коронавірус? І як ви діяли в такій ситуації? У нас була ситуація, це було на відділі саме пральні. І ми в цей же ж день, тобто, відправили людей на тести, на ПЛРи, на карантин. Працівники пральні не контактують з гостями напряму, тому ми, в принципі, провівши повну дезінфекцію, ми запросили спеціальну службу, провели дезінфекцію всіх службових приміщень, людей відправили на карантин. В той час в нас пральня протягом періоду карантину там працювала на аутсорсингу. Ми її віддали у Львові, слава Богу, є такі служби, які можуть підстрахувати в таких випадках. Ну і в принципі там вийшло, що в нас є дві зміни по дві жінки. То ті, що були в одній зміні, вони обоє перехворіли, вже мають негативні тести і повернулись назад на роботу. Ви сказали, що зменшилася кількість гостей. Як ви вчинили з персоналом? Чи довелося скорочувати людей? Просто зменшили навантаження на них, але стараємося залучити максимум усіх. Тому що потім шукати людей значно важче. Є працівники, які знаходяться, як то кажуть, знаходились в неоплачуваній відпустці, але ми зараз оформили документи на те, щоб вони отримали допомогу, бо розуміємо, що ще швидко ми їх не зможемо повернути в обойму при такій завантаженості. Ресторан працює от за рахунок літньої тераси, дає можливість, в принципі, залучити майже усіх працівників, які у нас працювали до карантину. По суті, ми знаємо два сценарії поведінки під час пандемії. Перший – це як в Швеції, без карантину. І другий – це, власне, карантин. Який сценарій вам здається правильним? Я вважаю все-таки, що Україні треба давати можливість працювати. Тому що як то сказати, наша економіка не є настільки потужна, як в Швеції, як в Німеччині, яка може дозволяти там довший період людям не працювати. Так, дивився недавно статистику на Економіст, то туризм в світі відкотився до рівня 2000 року. Тобто там фактично за півроку галузь в світі втратила більше трильйона доларів в еквіваленті. Тому для того, щоб його відновити тепер до рівня, який він був до карантинний, треба, напевно, від 3 до 5 років. Тобто приймають це рішення, вони в будь-якому випадку не готові до будь-якого сценарію. Ні того, що це є шкода для економіки, ні для того, що потім захворюваність вийде з-під контролю і буде більша кількість смертності і тяжких випадків, ніж могла би бути при карантині. Тому мені здається, що це більше залежить від свідомості громадян, насправді, а не від політики. Тому що, якщо це тримати в якихось певних рамках, то з цим можна далі жити. Ольга Масловська, генеральна директорка кейтерингової компанії. Як такий бізнес виживає під час пандемії, зараз дізнаємося. Доброго дня, Ольга. Розкажіть, будь ласка, як вам працюється в карантинні часи? Ми тепер приїжджаємо на локацію намного зарані, для того, щоб простерилізувати антисептиками абсолютно всю мебель, оборудование и все необходимые средства, которые для проведения мероприятия. Также все сотрудники работают в защитных масках, в очках, в перчатках. Это своего рода безопасно, но очень некомфортно. Да, в летнее время, когда есть температурный режим 40 градусов на солнце, достаточно неудобно работать. Что касается рассадки, в основном мероприятия сейчас проходят, конечно, на открытом воздухе. Это
сохранение 1,5 метров друг возле друга, если мы говорим сейчас о конференции, если мы говорим о мероприятиях формата фуршет, то, конечно, мы расставляем столы подальше друг от друга, там 2, 2,5, 3 метра, для того, чтобы люди все-таки держали социальную дистанцию. Як вплинуло на вас введення помаранчевої зони у столиці? На сьогоднішній день це впливає тільки на мероприятия, які проводяться внутрі поміщень, тому що на одного чоловіка має бути не менше 10 метрів площі. На сьогоднішній день дуже мало локацій, у яких є достатньо території для того, щоб покрити вот эту карантинную норму. Чи є опасіння, що завтра Київ опиниться в червоній зоні? Ми вже таке пережили. Якщо таке случиться, ну, переживемо і це. Але красна зона – це повністю закриття всіх заведень, общественного питання і запрет на проведення будь-яких мероприятий. Однозначно ми будемо придерживатися правил. Тобто, якщо красна зона, будемо сидіти вдома. Які ваші плани на осінь, коли провести подію на літньому майданчику буде вже неможливо? Площадки, які готові дану норму 10 метрів на чоловіка соблюдати. Тобто їх достатньо велике кількість в Києві. Звісно, це существенно буде увеличувати бюджет клієнта, тому що навіть на 20 гостей зняти велику локацію – це буде намного дорожче, ніж якщо ти б зняв якусь небольшу. Но однозначно еще есть частный сегмент, который проводит мероприятия у себя дома на небольшое количество людей. Это там 6, 8, 12 человек. Вот мы на таком сейчас специализируемся и ставим наибольший акцент именно на вот таком формате обслуживания. По массовым мероприятиям, я вам честно скажу, в принципе, их нет даже сейчас, когда в Киеве оранжевая зона. Даже когда она была зеленая зона, их не было. Потому что крупные корпоративные клиенты до конца года отказались от любых встреч большими коллективами. Чи довелося вам під час карантину скорочувати персонал? Есть определенный костяк менеджмента, который работает на постоянной основе. Эти люди остались работать. И очень многие ребята, которые выходили под мероприятие непосредственно, некий фриланс, скажем так, этот фриланс был и из ресторанов, и непосредственно из внешней базы кейтеринга. Поэтому, в принципе, у нас таких человеческих потерь по минимуму. Чи були ті, хто з ваших колег захворів на коронавірус, і як ви діяли в такій ситуації? Слава Богу, на сьогоднішній день таких случаїв не було. Йшло некое переосмислення собственного здоров'я, собственного організму. Соответственно, люди більш відповідально відносяться до цього. Якщо також філософськи подивитись на ситуацію, то яку користь вашому бізнесу принесла пандемія? На самом деле, дуже тяжело ми переживаємо. Некий спад, однозначно. Но я так скажу, мы оптимизировали затраты, конечно же. И, соответственно, в связи с этим мы получили большую рентабельность своего предприятия. И это позитивный фактор, который вот, наверное, без подобного вируса, который пришел к нам в страну, мы бы, наверное, не сделали. Скільки, на вашу думку, знадобиться часу, щоб повернути бізнес на допандемічний рівень? По нашим прогнозам, там ще півгода десь буде длитися от ці от колебання, і потім все в Україні почне повертатися на круги своя, і, в принципі, там середина, кінець 2021 року, вони будуть достатньо активні в ринку івент-індустрії, тому що все-таки, ну, не можуть люди так довго бути асоціальними. Карантинні обмеження вплинули і на роботу артистів. Представники шоу-бізнесу навіть вийшли на мітинг під Кабміном. Тільки так, цей уро, не вийде із думок, тільки так, ще й ковто, у смутку трохи стоїть.
Серед них був і музичний продюсер Вадим Лисиця. Зараз він каже, що діалог із владою розпочався і пояснює нам деталі ситуації. Організації, які останні роки займалися тільки концертною діяльністю, вони мають право проводити концерти в режимі карантину. Всі останні не мають права. Ход мысли правительства заключается в том, что они думают, что таким образом они отсеют, допустим, дворцы культуры, концертные площадки, филармонии и так далее, которые занимаются только этим бизнесом, и, допустим, ночные клубы и какие-то другие организации, которые тоже проводят концерты, где санитарные нормы не соблюдаются не настолько четко, как им кажется. Мы вчера, будучи на этой встрече, указали, что это ошибочное мнение, потому что исполнение санитарных норм зависит не от формы собственности, а это зависит, по сути, от людей, которые реально участвуют в этом процессе, которые контролируют исполнение санитарных норм и так далее. Нагадайте нам, які карантинні норми для проведення концертів. Головне санітарне требування – це 50% заповняємості зала. Второе – это то, что между людьми должно быть достаточное расстояние для того, чтобы не распространялась инфекция, это по параметрам. И если эти нормы нарушаются, артист обязан объявить, громко сказать, что он может прекратить свое выступление, если люди не разойдутся. Тепер Київ у помаранчевій зоні. Це ще більше вплинуло на роботу артистів. Влияло сейчас, на деятельность практически остановлена вся. Я надеюсь, что завтра в Верховной Раде примут те поправки, которые мы обсуждали, и донесли министру культуры касательно вообще правил, единых правил проведения концертов в этих условиях. И если это все произойдет, то я думаю, что концертная деятельность возобновится. Дякую вам, пане Вадиме, а мені лишається закликати вас берегти себе і рідних. На все добре.